Господи, допоможи. Пропало все. Нет. Сначала поставьте. У меня не то на суфлёре. Дорогі мої. Знайомтеся, Юлія Тимошенко, 56 років, український бізнесмен і політик, судима і реабілітована, двічі прем'єр-міністр України та водночас вічний опозиціонер. На словах переймається високими тарифами, зубожінням народу, змовою олігархів і злочинними режимами. На ділі... Рік 1997. Січень. На той час начальник управління з розслідування особливо важливих справ Генеральної прокуратури України Микола Обиход разом із групою слідчих береться за, здавалося, банальну справу про розкрадання державних коштів у радгоспі «Науковий» на Дніпропетровщині. Він ще не здогадується, що ниточки цієї справи виведуть на найвищих посадових осіб держави. Виявляється, кошти осідають на закордонних рахунках тодішнього прем'єр-міністра України Павла Лазаренка. Слідчі зацікавилися походженням його статків. Величезні суми, загалом 86 мільйонів доларів, надійшли Лазаренкові з рахунків офшорної компанії Somoli Enterprises Limited. Виявилось, що ще в жовтні 1992 року кіпрська фірма Somoli Enterprises Limited була заснована на Кіпрі трьома жителями Дніпропетровська, а саме Тимошенко Юлією Володимирівною, її чоловіком Тимошенко Олександром і їхнім другом сім'ї Олександром Гравцем. За що ж платили Тимошенки Лазаренкові? Відповідь проста. Це хабар. Варто згадати, що йдеться про 1997 рік. На той час Юлія Тимошенко – президент корпорації «Єдині енергетичні системи України». За сприяння Лазаренко, ЄСУ стає практично найбільшим імпортером російського газу в Україну. Ці відносини встановлювалися між нашою організацією «РАО «Газпром» дуже довго, дуже тщательно. І ми свій авторитет в «РАО «Газпром» завоевывали достаточно продолжительное время. Это очень непростое сотрудничество. Но, тем не менее, я могу сказать, что РАО «Газпром» сегодня идет к нам на какие-то определенные, ну, вигідні Україні умови розрахунку. Ці стосунки між ЄСУ Тимошенко та російським «Газпромом» насправді дуже міцні. Настільки міцні, що Тимошенко і Лазаренко супереч інтересам України поховали спробу тодішнього міністра енергетики замінити російський газ на дешевший туркменський. Лазаренко ж розпорядився виписати «Газпрому» державні гарантії на борги приватної корпорації Тимошенко. Це 200 мільйонів доларів з кишень платників податків. Ще одна афера стосувалася співпраці з російською армією. Господин Лазаренко обратился, прем'єр-міністр України обратился в наше правительство з предложением, що погасить задолженность ЄСУ України можно по схеме, разработанной украинскими экспертами. В своем письме он рекомендовал, чтобы этим вопросом занялась ПФК ЕСУ, которую возглавляла Юлия Владимировна Тимошенко. Георгій Олійник у 97-му році очолював фінуправління Міноборони Росії. У 2002-му його засуджено за зловживання при погашенні боргів ЄСУ. Кримінальну справу за цим фактом у Росії порушили і, власне, щодо Юлії Тимошенко. А схема, яку вони виставили з Лазаренко, дуже проста, опять же. Вона проста, як железнодорожна шпала, така ж пряма і тупа. Тобто ти покупаєш газ в Росії, ти платиш відкат туди, за що, кстати, в Росію і преслідували, пытались преслідувати. Ти оформляєш здесь под государственным протекторатом частную компанию, которая является получателем газа, и потом продаешь ее частным пользователям за бешеные деньги. Половина прибутку діставалася Тимошенко, половина перераховувалася її діловому партнеру – Лазаренку. Борг ЄСУ перед «Газпромом» у сотні мільйонів доларів ставав державним, тобто нашими з вами.
податки в український бюджет не платилися. За 96-97 роки ЄСУ вивела на закордонні рахунки 900 мільйонів доларів США, 102 мільйони англійських фунтів, 20 мільйонів німецьких марок та 220 мільйонів французьких франків. У 99-му році дороги перших українських любих друзів розходяться. Павло Лазаренко опиняється під арештом у США. А Юлія Тимошенко стає віце-прем'єр-міністром України. У ЗМІ повідомляють, що Леоніда Кучму особисто просив про це призначення тодішній керівник російського «Газпрому» Рем Вяхірів. Потом, когда уже Юлия Владимировна стала вице-премьером, она этот бизнес поставила на госпоток, по большому счету, и потом постепенно передавала его в том числе своим связанным лицам. Між тим, порушені у 97-му році кримінальні справи обростають томами свідчень і доказами. Юлії Володимирівні інкримінують дачу хабара Лазаренку, контрабанду газу та несплату податків. У відповідь вона кричить про політичні переслідування, відмовляється свідчити не лише в українській генпрокуратурі, а й перед представниками американської юстиції, спеціально прибулими зі США, прокурором Мартою Берш і спецагентом ФБР Брайаном Ерлом. Стосунки Павла Лазаренка з Юлією Тимошенко були дуже схожі на стосунки між ним та іншими бізнесменами в Україні. І він використовував владу для того, щоб змушувати Юлію Тимошенко та інших платити йому гроші і при цьому гарантував успіх їхньому бізнесу. Американський суд над Лазаренком не розглядав епізодів, пов'язаних із Юлією Тимошенко. Хабарництво в Україні не його юрисдикція. Можливо, зіграли роль і численні лобісти Тимошенко у США. Лобістам ми не платимо, крапка. І не будемо платити. Це неправда. Як мінімум 5 років Тимошенко користується послугами лобістської компанії Вайлі Рейн у США. В 2012-му її послуги замовляв чоловік Юлії Володимирівни Олександр Тимошенко. З 300 тисяч доларів більшість внесла компанія Trident Foundation, начебто з Британії. Насправді ж її власник Михайло Соколов, депутат 6-го скликання Верховної Ради та нинішній депутат Миколаївської облради від партії «Батьківщина». Протягом 2014-го його компанія сплатила за послуги лобістів у США понад півмільйона доларів. У 2015-му ще майже 600 тисяч. Про корупційні махінації миколаївського лобіста Тимошенко і взагалі її оточення ми ще розповімо у іншому фільмі. Наразі ж повернемося до кримінальної справи зразка 97-го року. У 2001-му після зміни керівництва російського «Газпрому» Тимошенко звільняють з уряду. Невдовзі її арештовують. Юлія Володимирівна провела за ґратами півтора місяці, поки її не звільнив суддя Печерського суду Замковенко зі своєрідним формулюванням. Прийняттям такого відповідального рішення суд керувався не тільки нормами міжнародного права. При прийнятті такого рішення ми взяли до уваги особу Юлії Тимошенко, її авторитет в політичному аспекті. Рік 2004. На цьому відео, знятому прихованою камерою, Юлія Тимошенко та її помічник Володимир Боровко. Як стверджує останній, начебто йдеться про передачу хабарів правоохоронцям у розмірі 125 тисяч доларів за закриття справ, пов'язаних з ЄСУ. На початку 2005-го, після перемоги помаранчевої революції, Генпрокуратура закриває справу Тимошенко. Колишній ворог Юлії Тимошенко, генпрокурор Святослав Піскун, стає її другом. Потім Піскун опиняється в партії регіонів. Ну, ви бачите, Піскун дуже гнучка людина. До кінця 2005 року він займав обвинувальну позицію, в кінці 2005-го. Раніше 2004 року він зорієнтувався, куди вітер дуне, заявив, що Юлія Володимирівна Тимошенко допомогла і йому піднятися з колін,
І благополучно одним розчерком пера разом з своїми підлеглими похоронив цю справу. Проте ще одна справа проти Тимошенко залишається у Росії. Щодо уже згаданих контрактів ЄСУ та Міністерства оборони Російської Федерації. Цю справу теж закриють. Після того, як між російським керманичем Володимиром Путіним і українським прем'єр-міністром Юлією Тимошенко встановляться приязні ділові стосунки. Двом президентам краще проводити ужин, якщо вони будуть ужинати, без галстуків. Галстуки нинче в ціні, не район час. Ну, ви мене розумієте. Владимирович, я точно без галстука можу проводити ужини. Слопають гості Ющенко ще галстук. Рік 2008. Росія починає війну у Грузії. Верховна Рада України намагається засудити дії агресора. Проте не вдалося. Фракція блоку Юлії Тимошенко у повному складі разом з регіоналами та комуністами не проголосувала за постанову. Росію за ту агресію не засудили, що відкрило Москві дорогу до агресії проти України. Утім, головний спільний інтерес Путіна і Тимошенко – газ і гроші. Зв'язки там госпожі Тимошенко з руководством «Газпрома» они не викликають особих сумнівів. І там теплі відношення госпожі Тимошенко з Володимиром Путіним, коли вони чуть не зуби не цілувались в 8-му році, ми помнимо, після грузинської війни, вони говорять тільки о тому, що головний істочник доходів Путіна і Тимошенко просто совпадають. Вони оба заробляють на цих схемах. Січень 2009 року – початок так званої газової війни. Росія припиняє подачу газу Україні і всій Європі. Утім, у підземних сховищах в Україні достатньо палива, щоб не поступатися у боротьбі нервів. Попри це, прем'єр-міністр Юлія Тимошенко разом із главою «Нафтогазу України» Олегом Дубиною терміново вилітає до Москви. На зустрічі глав урядів Путін переможно усміхається, Тимошенко виглядає знервованою, хоча швидше за все це було лише для телекамер. Бо результат свідчив, що газова війна була договорняком між Путіним і Тимошенком. В ході переговорів вдалося достичь договоренності о том, що торговля природним газом Россия и Украина переходят на европейскую формулу образования цены. Після повернення в Україну прем'єр відмовляється показувати суспільству успішний, як вона його називає, контракт. Чому, з'ясовується незабаром, коли документ потрапляє у пресу. Договір вкрай невигідний Україні. Базова ціна газу – $450 за тисячу кубометрів, найвища в Європі. Крім того, Україна потрапляє у газову кабалу на 10 років. Діє норма «бери або плати». Згодом з'ясовується, що Тимошенко перевищила свої повноваження. Самовільно поставила підпис під так званою резолюцією Кабміну. Хоча жоден із міністрів її на це не уповноважував. Навіщо Тимошенко підписала невигідні газові угоди, залишається лише здогадуватися. За декілька десятиріч, підкреслюю, народились цілі імперії газових королів і королев, які мають мільярдні статки. За 10 років останніх на цих оборудках, за підрахунками експертів, Україна втратила $53 мільярди. А на контрактах, які були підписані, порахуйте, $450. Тільки від цих оборудок по кишеням розходилось $2-3 мільярди на один рік. Чи може у Путіна в рукаві був такий козир, після демонстрування якого Юлія Володимирівна не змогла відмовити? Що ще чекати від українського політика, на якого є компромат у сусідній ворожій країні? Менш ніж через 3 роки за ці газові угоди Тимошенко відправлять за грати. Володимир Путін її захищатиме. Якщо судити по матеріалам средств масової інформації, то обвинительный приговор вынесен за подписание контрактов с Россией по газу. Во-первых, Тимошенко ничего не подписывала. Контракты подписаны на уровне хозяйствующих субъектов.
У 2014-му Юлії Тимошенко реабілітували у справі газових контрактів. Але ось цікавий документ. Юлія Володимирівна прощає своїх кривдників. Цікаво, чому? Страх перед компроматом, який також є у сусідній ворожій державі. Все це, здавалося б, історія. Проте запах, а точніше сморід газових схем і зв'язків з Росією переслідує Юлію Тимошенко і нині. У наступній серії дивіться про таке. Як Тимошенко захищала корупціонера Онищенка і її роль у газових схемах. Як Тимошенко привела у політику росіянина Павла Лебедєва, людину, яка при Януковичі розвалила українську армію. Хто такий Сергій Власенко? Права рука Юлії Володимирівни. План здачі України депутата Артеменка і його зв'язок з Юлією Тимошенко. Чому у батьківщині з'являються чиновники часів Януковича? Пропало все.